Світ одягу та взуття відчиняє свої двері для вас. Команда досвідчених консультантів допоможе вам обрати свій унікальний стиль, не відстаючи від тенденцій моди. І все це по доступній кожному ціні. На часі прихід зими, а це значить, що пора утеплитись. В магазині для вас представлений широкий асортимент курток, пальто, жилеток. Покупців приємно здивує великий вибір фасонів та розмаїття кольорів. В магазині для вас працює 7 примірочних. Світ одягу та взуття – магазин для всієї сім'ї. Завдяки просторому приміщенню тут розмістилось одразу декілька видів одягу – чоловічого, жіночого та дитячого. Асортимент представлений для різних вікових категорій. Є окрема вітрина з текстильними виробами та супровідними товарами. Більше сотні головних уборів та шарфів – светри, спідниці, джинси, спортивний одяг, білизна – все для того, аби ви знайшли бажане. Дуже хороший магазин, щоб побільше покупателів було. Це ненормально. Асортимент дуже хороший. Все смотрела, куртку мерила і свитерочки смотрела, все. А зараз потрібно таке, звісно. Чим город їхати таку даль, то краще тут, звісно. Індивідуальний підхід до кожного покупця – запорука вдалого шопінгу. Персонал магазину надасть необхідну консультацію у виборі товару вам і вашій дитині. Світ взуття та одягу в Южному – це нова торгівельна платформа, де взутися гарно та економно стає реальністю. У нас большой выбор одежды детской, мужской, женской, белья очень много тоже, детского, мужского и женского, обувь, вот ну весь ассортимент, все есть, от комнатных тапочек до сапог. У нас небольшие цены только лишь потому, что у нас очень большие объемы закупки, понимаете? Вот, поэтому мы можем себе позволить не поднимать очень высоко цену. Мандруйте в світ взуття та одягу, аби знайти те, що шукаєте. Магазин «Гостина» чекає на вас і вашу родину за адресою. Вулиця Хіміків, 29, колишнє приміщення супермаркету «Віртусу». Графік роботи щодня з 9 до 19 години.